Друзі, всім привіт! Вітання з Лос-Анджелеса, Каліфорнія. Нагадаю, що звати мене Кристина, я українка-харків'янка, 5 років живу в США. Америка знову роздає грін-карти. Так, мова йде про лотерею грін-карт Divilottery 2026, яка стартувала 2 жовтня. Що це таке? Як взяти участь? Як не натрапити на шахраїв? Як збільшити шанси на виграш? Та чому це дійсно крутий шанс легалізуватися для тих, хто вже знаходиться в Америці за програмою UFOU? Погнали дізнаватися! Насправді для українців зараз, в принципі, двері в Америку відкриті. Існує програма UFOU. Якщо ви знаходились в Україні станом на 11 лютого 2022 року, ви можете знайти спонсора і приїхати в Америку за цією програмою. А знаю багатьох людей, які навіть не були в Україні і їх все одно пропускають. Але знову ж таки, друзі, це не 100% гарантія, і тому завжди є вірогідність, що вас розвернуть назад, якщо ви не були в Україні станом на 11 лютого 2022 року. А тепер давайте поговоримо про лотерею Green Card 2026. Отже, друзі, я впевнена, що ви знаєте цю інформацію. Але якщо раптом ні, то хочу нагадати, що ж таке ця лотерея Green Card. Насправді це дійсно лотерея, в ході якої Америка щороку роздає приблизно 50-55 тисяч омріяних пластикових карток зеленого кольору тим, хто хоче тут жити, працювати і мати можливість отримати громадянство через 5 років. І щороку участь у такій лотереї бере приблизно 10-15 мільйонів людей. Може виникнути цілком логічне питання, нафіга це Америці? Насправді Америка – це країна іммігрантів, і ця програма називається Diversity Visa Program, тобто таким чином Америка намагається зберегти максимально цей баланс між представниками різних культур. Ну і знову ж таки, Америка зацікавлена в здорових молодих людях, які будуть платити податки, працюючи на різних роботах в цій країні. До речі, напишіть, чи знаєте ви людей, які виграли грін-карту, тому що серед мого оточення тут в США є дійсно люди, які з першого разу виграли грін-карт. Одне з головних питань – коли і як подати заявку на участь у цій лотереї. Все дуже просто, лотерея вже стартувала з 2 жовтня по 5 листопада. Весь цей час можна відкривати один єдиний офіційний сайт, який називається diviprogram.state.gov, і заповнювати цю анкету абсолютно безкоштовно. Тобто, якщо ви зайшли на якийсь схожий сайт і з вас там вимагають якісь кошти, закривайте, це не той сайт. Участь в лотереї Green Card абсолютно безкоштовна. Дійсно, UFOUшники та TPSники – це ваш крутий шанс на те, аби легалізуватися в цій країні, тому що ніхто не знає, що буде з вашими статусами, якщо ви розумієте, про що я. Ну, також відповім на запитання, який шанс виграти цю грін-карту через лотерею грін-карт. Насправді він дійсно невисокий, це десь в середньому відсоток 1,5. І можна навести, наприклад, дані за 2023 рік. В 2023 році грін-карту виграло 3800 українців. Погодьтесь, це вже не така маленька цифра. Чому зараз на дворі 2024 рік, а лотерея називається Divilottery 2026? Друзі, насправді дійсно лотерея буде проводитись зараз. Результати будуть відомі навесні 2025 року, а переїхати в Америку, якщо ви не використовуєте це як шанс легалізуватися тут за програмою UFOU, ви зможете в 2026 році. Але до цього ми ще повернемось. Друзі, ну які ж вимоги до учасників лотереї Green Card? Насправді вони максимально прості, особливо якщо ви народилися в Україні. Все, можете відкривати спокійно сайт і заповнювати свою анкетку на участь у лотереї Green Card. Тобто має значення країна вашого народження, а не країна вашого проживання. Якщо ви народилися в Україні, але живете в Європі, навіть живе в Америці, наприклад, по UFOU або десь в Азії, це не проблема. Або ж, якщо ви народилися в країнах колишнього Радянського Союзу, ви також можете брати участь у цій лотереї. А друга важлива вимога, і вона дуже складна в кавичках, маєте як мінімум закінчити школу, тобто Америка має розуміти, що вона сюди запрошує людей, які як мінімум вміють читати та писати. Ну і ще одна дуже важлива вимога – це фотографія. Я зараз не жартую. Насправді заявки оброблює робот, йому все одно, як ви виглядаєте, але фотографія має відповідати певним вимогам. Вони насправді теж дуже прості. Це фотографія 600 на 600 пікселів, світлий фон. Ви маєте бути без окулярів, без головного убору і без фотошопу, дівчата. Це також головне. І фотографія має бути свіжою, тобто зробленою от нещодавно, а не там рік, два, п'ять назад. Якесь порушення в цих вимогах, і ви можете просто бути дискваліфіковані чисто через вашу фотографію. Щодо самої анкетки, вона максимально проста. Але якщо дуже коротко, то необхідно вказати ваше повне ім'я, стать, дату народження, місце народження. Треба додати фотографію, адреса проживання, країна проживання, номер телефону, електронна пошта, освіта, сімейний стан та кількість дітей.
одразу хочу наголосити на тому, що запитання, як збільшити шанси на виграш, якщо, наприклад, ви сімейна пара, чоловік і дружина, ви можете заповнити дві окремі заявки. Якщо виграє дружина, все одно їде вся сім'я, якщо виграє чоловік, їде вся сім'я. Щодо дітей, то до вашого кейсу будуть прив'язані неодружені діти віком до 21 року. Друзі, коли знімала таке відео 2 роки назад, там сказала, що коли заповните анкетку, зробіть скріншот confirmation number цього номера, який ви потім будете вводити, аби перевірити результати. І люди написали, чому. Друзі, все дуже просто, тому що цей номер ви можете елементарно загубити. Просто зробіть скріншот, щоб цей номер у вас був. Вам ніхто не буде нагадувати навесні перевірити результати розіграшу. Ви маєте зробити це самі. І, можливо, навесні наступного року ви отримаєте ось такого листа з тим, що ви виграли грін-карту. Ну, якщо ви виграєте, або коли ви виграєте, давайте будемо позитивно мислити, да, потрібно буде пройти медичну комісію та підготувати документи для інтерв'ю, але про це ми далі поговоримо з моїми друзями з компанії Today Consult. Друзі, ви вже знаєте, Ляно, по відео, коли ми розмовляли про те, як можна легалізуватися тут, перебуваючи за програмою You4You, але сьогодні вирішила також звернутися до Ляни, аби поговорити про певні питання, зв'язані з лотереєю Green Card. Ляна, привіт! Рада бачити! Навзаєм. Мене звати Ліана, я є співвласницею компанії Today Consult. Ми переважно займаємося питаннями візовими, нотаріальними, кому треба оформити доручення, заяву, програмами You4You, TPS. І також я є асистентом імміграційного адвоката Олександра Грузмана. Які взагалі зміни цього року у лотереї Green Card? Так, цього року змін небагато, але є важливі моменти, на які треба звернути увагу. По-перше, це країна, від якої ви подаєте заявку. Коли ви вибираєте країну, country of eligibility, будь ласка, вказуйте країну, в якій ви народилися. Якщо ви є громадянами України, але народилися в іншій країні, то ви маєте вибирати ту країну. По-друге, вам треба мати якнайменше середню освіту. І ви знаєте, що відмову можна отримати по різних причинах, включаючи те, що ви невірно указали ім'я, прізвище, дату народження. Тобто правильність оформлення форми є вкрай важливою. І, будь ласка, робіть фотографію за стандартами, можете перевірити на офіційному сайті, бо у нас багато клієнтів прикольно надсилають нам фотографії на фоні килиму, фотокартки з членами родини, які вони зробили у 90-му, probably. Я навіть не знаю, коли це було зроблено, хочуть, щоб ми вирізали. Ні, є певні стандарти, і, будь ласка, дотримуйтесь тих стандартів. Це світлий фон і 600 на 600 пікселів. Світлий фон, 600 на 600, без головних уборів. Якщо це пов'язано з релігією, там є деякі обмеження, треба читати інструкції. Але ви не повинні перейматися через те, як ви виглядаєте. Дотримуйтесь, будь ласка, стандартів, бо невірна фотка може призвести до дискваліфікації. Умовно, людина виграє. Було дуже багато запитань в попередньому відео про саму медкомісію. Як її проходити, де її проходити, в залежності від твого місця розташування, наприклад, ти в Україні або в Європі, де це можна зробити? Так, у разі виграшу лотереї DV вам треба пройти медичний огляд. Якщо ви знаходитеся в Україні, то ви отримаєте список лікарів, які затверджені посольством США в Україні. На медкомісії перевіряють ваш загальний стан, чи є у вас вакцинації, треба пам'ятати про вакцину проти COVID. Туберкульоз та серйозні інфекційні захворювання можуть стати перешкодою для отримання грін-карти. І результати медкомісії, вони передаються у посольство і є частиною процесу, частиною отримання імміграційної візи. Якщо ви знаходитеся в Європі і у вас є легальне перебування там, то ви можете звернутися до лікарів, які знаходяться в тій або іншій країні. І я вам хочу нагадати, що список лікарів вам надішлють співробітники тієї чи іншої установи посольства США. Тобто, про це буде чітка інструкція, все так, просто. Так, а дивись, а якщо, наприклад, от зараз також це от одна з причин, чому я знімаю це відео, тому що лотерея Green Card – це найпростіший і безкоштовний спосіб людям, які тут знаходяться по You4You, легалізувати.
користуватися тим. Умовно, якщо людина за програмою U4U подає участь на участь лотереї грін карти, вона виграє. От які її подальші дії? Чи треба виїжджати кудись, аби все ж таки отримати цю грін карту, якщо виграв? Якщо ви знаходитеся у США легально, перетнули кордон, знаходитеся на програмі U4U чи TPS, ви можете отримати грін карту тут, в США, не виїжджаючи за межі. Але варто пам'ятати, весь цей час ви маєте підтримувати статус. Ми рекомендуємо це робити, але на момент подачі форми I-485, це саме отримання грін-карти, ви маєте бути в статусі. Якщо ви приїхали, наприклад, за програмою U4U, ви можете тут перебувати 2 роки, будь ласка, зробіть репароль, продовжіть термін дії вашого перебування тут, або перейдіть на TPS, ми з цим можемо допомогти. Такі ж є рекомендації, вам треба пройти буде медичний огляд, вибрати сертифікованого лікаря, який отримав сертифікацію від імміграційної служби. Що вам може знадобитись? Це свідоцтво про народження, свідоцтво про реєстрацію шлюбу, розірвання, воєнний квиток для чоловіків, військовий, вибачаюсь. І всі ці цікава інформація. І ви знаєте, якщо у вас ці документи залишилися в Україні, то ви можете зробити доручення через нас і отримати дублікати цих документів. Ми рекомендуємо мати оригінали, бо у вас може бути інтерв'ю на отримання грін-карти в США. Дивись, а от умовно зараз приїжджає сюди, або взагалі знаходиться тут багато чоловіків, у яких цих військових квитків нема. І я знаю, що є люди, які побоюються, навіть якщо вони дуже давно в США, оновлювати ці дані, аби там не було якоїсь кримінальної відповідальності, арешту майна і так далі. Якщо у чоловіка все ж таки немає військового квитка, що тоді? Це може стати перешкодою для отримання грін-карти. На жаль, ви маєте довести, з якого приводу у вас немає цього військового квитка, або взяти витяг з певних установ, з консульської установи України. І мені здається, це може бути перешкодою. Тобто в теорії якби можна, але не факт, що вийде. Так, загубив – це одна історія, але ти маєш звернутися до консульської установи, надіслати їм запит і отримати відмову видачі цього документу. Я тут не впевнена, що представники консульства вам можуть предоставити такий документ. Тобто в теорії, навіть якщо людина захоче тут по UFO виграла грін-карту, вона може її не отримати. Вірно. А якщо це, наприклад, чоловік жінки, яка виграла грін-карту, все одно дивляться, військовий квиток? Так, навіть якщо жінка виграла, і її член родини, її чоловік, він також проходить через процес adjustment of status, тобто перевіряють кожного заявника. Незалежно від того, хто виграв грін-карту, на жаль. От бачите, друзі, як добре консультуватися зі спеціалістами, тому що я цю інформацію, наприклад, ну дійсно не знала. Є такий міф, що якщо ти вже в США і подаєшся на грін-карту, на лотерею грін-карт, то шанси виграти більші. Це міф чи ні? Ти права, це міф. Місце вашого перебування ніяк не впливає на шанси отримання вами грін-карти. Розподіл відбувається автоматично через комп'ютерну систему, і всі учасники мають, на щастя, рівні права, незалежно навіть від їх не тільки місця перебування, але а ще і правового статусу України. Тобто ви можете бути вибраними, стати селекті, але якщо ви подаєте документи на грін-карту, уже порушивши імміграційний закон США і нелегально знаходитись на території США, виграш в DV Lottery нічого вам не дає, бо ви маєте пройти через процес adjustment of status, отримання грін-карти на території Але США. Але в такому випадку, якщо ти вийдеш? Якщо ти виїжджаєш за межі США, на жаль, якщо в тебе є вже порушення імміграційного статусу, то на тебе розповсюджується бан на невв'їзд. Це від 3 років до 10. Тому я в такому випадку навіть не рекомендую виїжджати. Зрозуміла, якщо все ж таки хочеш бути в США. Так. Чи правильно розумію, чому називається DV Lottery 2026? Тому що, умовно, результати будуть, так розумію, навесні 25-го, да? Вірно. Коли? Травень 25-го. На adjustment of status ви можете подавати не раніше, ніж 1 жовтня 25-го до 31 вересня 26-го. Великий такий запас часу є. У цей період часу людина може приїхати до США.
за програмою U4U або за туристичною візою, і тут вже змінювати статус. З цими питаннями я рекомендую звертатися до імміграційного адвоката. У нас є ліцензований адвокат, це не я асистент. Але ми можемо допомогти з усіма такими питаннями. А знаєш, часто люди питають, хто може заповнити цю форму, тому що люди, які не знають англійську, бояться наробити помилок. А я так розумію, якщо помилка в заявці на лотерею Green Card, це також може бути дискваліфікація. Вірно. Чи ви з таким ви допомагаєте? Ми допомагаємо. Мені здається, що виграти лотерею Green Card – це унікальний шанс. Він випадає людині не так часто, тому звертайтеся до нас. Ми допоможемо з правильним заповненням анкети, з проходженням медкомісії. Ми знаємо всі вимоги до цієї програми. Я працюю у цій сфері з 2009 року. Компанія була заснована в 2016, тобто ми маємо досвід. І ми допоможемо вам пройти всі ці етапи. І якщо в тебе є інформація, мене теж запитують, чи важливо зараз мати вакцину від ковіда, якщо ти їдеш по UFOU. Дивіться, ви коли заповнюєте атестацію перед тим, як в'їхати до США, щоб отримати travel authorization, ви вказуєте, чи є у вас ця вакцинація, чи ні. Прикордонники наразі зараз не перевіряють на території США, чи є вона у вас, чи ні. Але якщо ви будете надавати неправдиву інформацію, і потім ви зіштовхнетесь з процесом adjustment of status, вас запитають, будь ласка, дайте нам підтвердження того, що у вас була та вакцинація. Тобто там є опція відмітити, що вакцинації нема, і ви її зробите, якщо не помиляюся, там протягом 60 днів. Тобто у вас є певний час приїхати до США, зробити тут вакцинацію. Але, ви знаєте, я ніколи не раджу представляти інформацію, надавати інформацію, яка не є неправдивою, бо сьогодні це не призведе ні до чого, а через тиждень, через місяць, через рік або це через призведе... 5 років при подачі там грін карту, громадянство. І чи правильно розумію, грін карта це не громадянство. Громадянство, щоб податися на громадянство, потрібно зачекати 5 років, правильно? Так, і жити тут не менше ніж півроку. Так, вірно. З того часу, як вам видана грін-карта, починається відлік місяців і років. Тобто через 4 роки і 9 місяців ви можете подавати заявку на отримання громадянства. І ви маєте знаходитися на території США не менше, ніж половина цього строку. Тобто, якщо це 5 років, то 2,5 року ви маєте прожити на території США і показати ТАІС, тобто, що у вас все ваше життя пов'язано з США. Типу, як докази, що ти дійсно хочеш жити в цій. Докази, що у вас є банківські рахунки, що ви сплачуєте біли за електричество, за газ, за мобільний телефон. Що ви добропорядний житель, резидент Америки. Так, так. Супер, дякую тобі за інформацію. Друзі, якщо потрібно, контакти або тут на екрані, або також в дописі до цього відео. Звертайтеся, будемо раді допомогти. Тому, друзі, навесні 25-го року можна буде перевіряти, чи виграли ви грін-карту. І тут також хочу наголосити, що якщо участь у лотереї Green Card абсолютно безкоштовна, то якщо ви виграли, все ж таки доведеться платити. Перша оплата – це консульський збір за візу, це приблизно $330 за одну людину, тобто якщо у вас двоє, порахуйте самі. А далі медична комісія – це в залежності від клініки і країни вашого розташування може вам обійтися в $200-500. Ну і також це USCIS Immigration Fee, приблизно $220 після отримання візи для випуску вашої Green Card. Ну і я вже не говорю про те, що якщо ви не в США, а виграти грін-карту і після цього переїхати в США, то Америка – дорога країна. Тому, дійсно, аби переїхати сюди і почати життя з нуля, навіть з омріяною карточкою зеленого кольору, для цього потрібні кошти. Тож, друзі, всім, хто збирається грати цього року у лотереї Green Card 2026, бажаю лише удачі. Сьогодні навіть одягнула цю зелену рубашку. І хочу вас надихнути просто витратити небагато часу і, можливо, змінити своє життя на краще або ж легалізуватися за програмою U4U. Тож, всім удачі, не забуваємо донатити на ЗСУ і до зустрічі у наступних відео. Усім бабай!